Вітаю, друзі! Це проект «Малі міста України», проект, у якому ми знайомимо вас з обличчями міст нашої країни і розповідаємо про те, чим живуть люди, котрі ці міста населяють. Сьогодні у нашій студії наш гість редакції сайту «Український вибір» Олексій Коваль, активіст громадського руху «Український вибір». І, що цікаво, він у нас балотувався на мера, так, по місту Коростишів Житомирської області. Вітаю вас, Олексій. Так, все так, все правильно? Все вірно, да. Так. Скажіть, будь ласка, ви киянин, живете і працюєте в Києві. Як вас так життя завело, ще з такою місією, так, до саме міста Коростишева? Сейчас я живу больше в Коростишеве, чем в Киеве. Работаю я в Киеве, вы правы. Друзья пригласили меня в Коростишево посмотреть карьеру. Знаете, вот встретил девушку, влюбился, мы стали жить вместе, вот так я оказался в Коростишеве. Карьер? Карьер-то это замечательный, удивительный карьер. Приглашаю вас, кстати, в Коростишево, посмотрите на него, это замечательное зрелище. Ага, то есть девчина и карьер, это стало початком, так? Ну, скорее девчина. Так, а чому саме посада мера, и от що, як ви можете сказати, що стало таким імпульсом, чому ви вирішили балотуватись там? Вы знаете, прожив в этом городе 2 года, ну, мне как бы было сначала странно на это смотреть, то есть очень большой контраст между Киевом, разумеется, и небольшим городом. То есть это и состояние дорог, и инфраструктура, и ЖКХ, то есть разница огромная. И когда в третий раз, третью зиму перестали чистить как бы снег и лед, и моя девушка чуть не сломала ногу, я решил, все, буду мэром этого города. А, то есть зміни на прошлый самі. Зміни напрошились самі. Самі собою, так? А як би ви описали місто Коростишів от 3 роки тому, так ви сказали? Так. Тоді і на сьогодні, можливо, до виборів або після? Зараз прийшли вибори, зараз новий мер. Що зміниться, я не знаю. Всі віримо в найкраще, але мер зайняв посаду глава ЖКХ міста. Тобто він якби і був на цій посаді, і зараз він став мером. Дай Бог, щоб все змінилось, ну, ми всі на це надіємося. Ага, а як загалом пройшли вибори? От ваше спостереження як кандидата, так як того, хто змагався в ці всі? Ну, ви знаєте, я можу сказати від першого лиця, тому що у нас були на всіх дільницях не просто наглядачі, а члени комісії. Ну, і це думка і людей, які набрали більшість голосів в Коростишеві, що більш грязних виборів, що в Коростишеві не було. Як ці ще пройшли. Але Коростишев зробив свій вибір, і зараз місто буде з новим мером, і ми сподіваємося на краще. Хоч ми і програли, ми будемо з своєю ініціативною групою далі працювати, допомагати, піддержувати і робити все, щоб це місто процвітало. Які люди, от ваше спостереження, які люди живуть в цьому місті? Які коростишівці? Ви знаєте, коростишівці. Коростишівці. Дуже цікаві люди. Оце, можливо, ще крім дівчини, ще люди мене так зацепили залишитись в цьому місті. Ви знаєте, як автор книги «Кинемо палити разом», дуже багато працював по всій Україні, у всіх регіонах, містах. Я дуже багато їздив останні 5-6 років. Ну, от це, знаєте, дуже-дуже працьовиті і от теплі люди. Вони багато-багато думок, як коростишівці самі про себе балакають, але це моя думка. Дуже працьовиті люди, їм дуже нелегко живеться, тому що маленьке місто, маленькі зарплати, а ціни, як в Києві, на продукти харчування, і огороди, і робота, і діти. І це тяжко, але ну, це достойно поваги. Знаєте, як вони справляються, як в них вистачає тепла допомагати один другому. Це в Києві нема. В Києві в одному під'їзді ніхто друг друга не знає. Там це є. І ось щось мене зацепило в цьому місті, не знаю. Цікаво, класний такий опис, місто з кар'єром, так? Тобто, ну, таким кам'яним, але тепле, ви описуєте, тепле. Тепле, знаєте, тепле місто, теплі люди.
Холодна вода, але дуже все красиво. Дуже гарний ліс, гарні гриби. Приїжджайте до нас. Приїдемо. Думаю, що всією командою українського вибору, ну, принаймні тут з Києва. А скажіть, будь ласка, що є для міста Коростишів пріоритетним? Ну, як ми розуміємо, це розробка кар'єру, так, який ви вже згадали, можливо, освіта, можливо, ще щось. Для Коростишева ми розробили 10 пріоритетів розвитку міста. Це була моя передвиборна програма. Розробляли кращі економісти країни. Я заказував эту работу, чтобы знать, как мэр, и которого, если выберу, чтобы знать, как этот город развивать, и что в нем правильно и грамотно делать. Это и здравоохранение, это и дороги, и ЖКХ, и много проблем в городе, самых-самых элементарных, начиная от установки мусорных ящиков, урн, заканчивая уборкой, детскими площадками. Мы, кстати, поставили детскую площадку, сейчас планируем установить еще несколько в рамках моей инициативной группы «За здоровый образ жизни» в городе Коростишеве. Вот. Ну, на мэры я не выиграл, я взял 4,3%, но тем не менее мы продолжаем работать, у нас большая команда, много людей нас поддерживают. Мне было очень интересно участвовать в этих выборах, я познакомился с многими людьми, которые сейчас помогают, которые являются активистами этого города и поддерживают меня в дальнейшем пути. Надеюсь, мы будем все-таки в дальнейшем баллотироваться в этом городе и развивать его, делать его прекрасным. Ви проводили багато подій, ну, я так розумію, акцій, так, перед виборами. Що запам'яталося, як люди реагували на них? Можливо, якісь історії, які згадаєте? Ви знаєте, було дуже неприємно і неожиданно. Ми проводили і підтягування, і уборки кар'єра. Ну, от, дуже було неожиданно, що прийшла дівчинка 6 років, вона підтягнулася більше 20 разів. Мужчини були в шокі просто. Дуже багато ярких талантливых детей, подростков. Вот не хватает кружков, которые бы с ними работали. То есть очень-очень много можно полезного сделать в этом городе. И развитие, и работа с активистами этого города. Но этим надо заниматься и плодотворно как бы работать над этим. Ну, завжди в кожному місті можна сказати, чого не вистачає, так, але ж є завжди цікаві люди, які якраз займаються хто спортом, хто якимись там тими ж кружками по інтересам, да, клубам по інтересам. Можливо, є щось таке цікаве, що ви відмітили. Якби ви от хвалилися містом, що є у Коростишеві? Коростишів має, у Коростишеві є. В Коростишеві є. Ну, каньйон, який входить в десятку найбільш красивих міст України. В Коростишеві є дуже добрі, привітливі люди, красиві ліса, і ми вас чекаємо. І ви, да, і ми. Так, а якщо брати, наприклад, місто Коростишів, як в передвиборчих програмах кандидатів, ну, зокрема, у вашій, так? Ви запропонували місту 10 пріоритетів, тобто 10 якихось практичних кроків, і ви розуміли, як їх втілити, так? А можливо, ви бачили, спостерігали, як на вашу програму, на ці пункти її реагували люди? Які враження от ви чули? Вы знаете, ну, как бы было много недоверия, так как в программе были действительно достаточно креативные вещи и по поводу здравоохранения, которое в Коростишеве, ну, как и во всех небольших городах, не в очень хорошем состоянии. И касательно ЖКХ и условий быта людей, чтобы они себя чувствовали, вот как мы себя чувствуем в Киеве. Знаете, мы знаем, что мы выйдем, будет чисто, будет убрано, и стоят мусорки, и там никто не будет ругаться, и не будет пьяных на улице стоять с бутылками, и если что, то есть какой-то телефон мэра, куда можно перезвонить, отправить жалобу, то есть будет какая-то реакция, службы какие-то будут реагировать. Коростишеве-то нет. Вот у нас, я приведу простой пример, я снимаю квартиру в Коростишеве со своей девушкой, с детками, она затопила сверху. Так. Службы приехали только через несколько часов, только после того, как я уже отправил несколько жалоб во все инстанции. Но чтобы составить акт, потолок мокрый, чтобы составить акт, надо пригласить депутата.
представляете, он не является специалистом в этой области. Ну, он просто должен прийти депутат и подписать акт. Я не пойму, к чему это, зачем это делается. Ну, так-то нам никто не подписал. Вот какие-то вот простые жизненные вещи, они должны быть упорядочены и как бы соответственно реалии нашего времени. Ну, вот хотя бы это. Якщо про реалії, про реальних людей, можливо, є люди, можливо, ви знайомилися з ними, ну, за той час, який живете, працюєте там, які пропонували от рішення таких проблем, рішення практичні, можливо, розумніші, більш по часу, якісь економніші, можливо, якісь винаходи пропонували, цікаві. Цікаві люди міста Коростиші, по-вашому. В Коростишеві маса інтересних людей. Ми навіть провели конкурс Коростишевської ініціативи. Тобто, це будь-який чоловік, житель Коростишева і Житомирської області, мог відправити нам проєкт розвиття міста. Як зробити його краще, як улучшити парк, як улучшити каньйон, благоустроїти вулицю, благоустроить свой дом, что-то взять интересное. Получили мы массу различных предложений. Вообще очень креативный город, им не хватает тут именно, чтобы они были услышаны. Поддержки им нет, этим людям. Я человек новый, я приехал, меня никто не знает, и эти все люди потянулись ко мне. Это было очень приятно. Мы сейчас до сих пор работаем с этими проектами, обращаемся в различные фонды с просьбой выделить средства на реализацию конкретного проекта, конкретному человеку. То есть все их мы сделали лидерами моей инициативной группы, которые сейчас будут работать над улучшением своего города. А может, вы какие имена? Вы знаете, вот я хотел бы отметить Александр Приходько. Вот удивительный человек, спортсмен, активист, его знают во всех школах, он ходит, он судит на футбольных состязаниях, он ко всем обращается, просит на школу мячи, форму, мы тоже покупали, помогали, и что главное, вы знаете, он бросает на неделю, на две все дела, он едет в АТО со своей командой, вот, то есть ему на все хватает времени и на своих деток, и на то, чтобы защитить нашу страну, и на то, чтобы быть активистом и человеком, который знает в этом городе. Так. Ну, я думаю, що в проєкті «Малі міста України» ми будемо знайомитись, так, з вашою допомогою, конечно, з візитами одне до одного, так і в нашу студію з цими людьми, так, представляти їх. Про що ви, от зараз зрозуміло, що ми тільки починаємо, так, спілкуватися і вести цей проєкт, про що би ви обов'язково говорили в цій програмі, про, якщо говорити про «Малі міста України»? Щоб не забували, що таким основним? Вы знаете, и в каждом городе есть же такие активисты, как Коростишеве. Надо, чтобы люди не теряли надежды, обращались в разные инстанции, к разным людям и старались развить свои проекты. Есть удивительные вещи, которые надо воплощать во всех городах. И надо не терять надежды и бороться за свою идею, за свой проект и стараться добиться, чтобы он был воплощен. Будемо цього досягати разом. Дякуємо вам. Будемо старатися. Спасибо. Дякую.